Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals, moles. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself for miles. Just like animals, animals, like animals, moles. Baby, I'm playing. So what you try to do to me? It's like we can't stop, we're enemies. Дорогі друзі, добрий вечір! Давайте поаплодуємо один одному! Друзі, ми знаходимося на церемонії нагородження переможців народного бренду 2014! Народний бренд медіакорпорація «Рія» проводить уже 10-й рік поспіль. Тернополяни, читачі газет «Рія Плюс» і сайту «20 хвилин», голосуючи протягом 2 місяців, визначають кращі торгові марки і підприємства серед представників регіонального бізнесу. Хочеться запросити регіонального видавця медіакорпорації «Рія» Штопко Юрій Васильович під ваші оплески! Добрий вечір, шановні пані та панове, лідери, чемпіони, переможці. Радий вітати на нашому сьогоднішньому спільному святі. Прошу зауважити, 10-та річниця ювілейна проводження народного бренду в місті Тернопіль. 2014 рік, я думаю, для всіх був, для вас, для нас, для загально для країни, дуже важким. Я думаю, це всі відчули, і не дивлячись на це, ви тримали планку лідерства, ви старались, ви працювали для своїх споживачів, своїми товарами і послугами, тішили, радували своїх покупців. За це сьогодні вони будуть дякувати вам і нагороджувати вас будемо за їхні голоси. Всім гарного настрою і гарного вечора. Дякую. Дякуємо. Ну і, звичайно, хочеться подякувати нашим партнерам, які сьогодні також присутні в цьому залі. Партнеру здоров'я, проктологічна амбулаторія, ліквідуми геморою без болю та операцій, директор теглоний лікар проктології Чорненький Михайло Володимирович. Запрошуємо вас! Доброго вечора всім. Я дуже хочу подякувати від імені нашого закладу корпорації «Рія», яка дозволяє нам отримувати таку об'єктивну інформацію від наших клієнтів про нашу діяльність. І це стосується як тих, хто тільки почав свою діяльність, як і ми, так і тих, хто вже працює багато років. Цього року ми партнери корпорації, партнери народного бренду вперше, але я думаю, що ми продовжимо далі цю співпрацю. Дякую. Номінації «Краща аптека 2014 року» за версією тернополян стає аптеки «Ромашка» мережі аптек «Борис». Щиро дякую, мені дуже приємно бути тут. Хочу подякувати людям за довіру. В такий дійсно нелегкий час вони нам довіряють, їм подобається наша робота. І це не тільки робота однієї людини. По праву це би мав утримувати мій чоловік. Але він людина скромна, я трошки менше скромна, тому я тут. І хочу подякувати всім людям, які допомагають нам робити так, щоб людям було добре. Власне, девіз мого чоловіка такий – роби так, щоб людям було добре. Ми будемо і надалі так намагатися робити. Дякую щиро вам.
Так, продовжимо далі, дорогі друзі. У номінації «Краща будівельна компанія» без сумніву перемагає будівельна компанія «Добробут». Запрошуємо комерційного директора Русена Володимира Володимировича. Дякуємо за відзнаку. Повірте, професійна праця, коли оцінюється, це дуже-дуже приємно. Надалі будемо так само до своєї праці відноситись, будемо будувати якісно, красиво, комфортно, щоб найновіші технології були в нашому житті і енергоощадні. Ну, хочеться сказати, що місто, в якому йде будівництво, живе місто. Хорошого життя нашому Тернополю. Дякуємо вам. І в номінації «Кращий торговий центр 2014 року» перемогу здобуває ТРЦ «Подоляни». І нагороду отримує директор ТРЦ «Подоляни» Ібраїмов Михайло Раджепович. Ура! Вітаємо! Доброго вечора, шановні колеги, партнери. Дуже часто різного роду рейтинги, ми з вами як ділові люди знаємо, дуже часто вони визначаються за іншими критеріями і згідно іншої методики. А саме народний бренд Тернополі, який проводить РІА, медіакорпорація, він дійсно є об'єктивний. І надзвичайно приємно, що оця традиція продовжується. Найвищу оцінку серед номінацій «Приватні навчальні заклади» перемагає навчально-консалтингова компанія «Профіцентр». Запрошуємо власника компанії Володимира Леонідовича Гевко. Ми дуже раді, що ми перемогли, і ми будемо робити все, щоб ми також могли назбирати як мінімум 10 таких статуеток. І що я хочу ще сказати, що свого часу я також працював в медіа сфері, і 10 років вже є номінація народного бренду. І я можу з певністю сказати, що якщо б була номінація медіа в рубриці всіх номінацій, впевнено, лідерство отримувала би корпорація РІА. Вони дійсно найкращі. Оплески їм. Продовжуємо. Наступна номінація – «Кращий комп'ютерний салон Тернополя». Перемогу отримує магазин «Ельмарт». Запрошуємо директора магазину Луців Володимир Романович.
Ми на секундочку вас перервемо, тому що наступна номінація також зв'язана з вами. І хочеться, щоб поаплодували ще раз вам. Наступна номінація у нас мала бути магазин побутової техніки 2014 року. Ну і, звичайно, обраний цей магазин, це є магазин «Ельмарт». Ну і, звичайно, ми би знову ж таки вас запрошували на цю сцену, тому подвійний переможець на сцені! Народний бренд, два дипломи, дві статуетки. Ось так от. В першу чергу я би хотів подякувати тернополянам. Тим, хто голосували за нас, за номінації і комп'ютерний салон, і побутова техніка. Тому що для нас це не просто відзнака чи якесь визнання. Це свого роду такий стимул працювати краще і бути ліпше. Дуже дякую. Oh, kiss me beneath the milky
Дякую.